Змагалися у спритності та витривалості. На базі спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи відбувся захід для вихованців пришкільних оздоровчих таборів, який зібрав найактивніших школярів Мукачева. Це традиційні змагання серед дитячих таборів денного перебування нашого міста. Вже багато-багато років проводиться влітку. І такі змагання «Хто ти, майбутній олімпієць?» є логічним продовженням малих олімпійських ігор для дитячих садочків. Сьогодні у нас 6 команд приймає участь, 6 таборів з денним перебуванням. Мета змагань – збільшити частку учнів та учениць, які займаються фізичною культурою і спортом, а також виховувати у дітей вміння співчувати та радіти спільним результатам. Дистанція біг 30 метрів, дітки 1-2 клас, 3-4, так само стрибки в довжину з місця, 2 вікові категорії. Зараз буде естафета 8 по 50 метрів і футбол. Футбол проводиться за центральною трибуною на ігровому майданчику. Переможці-призери нагороджуються грамотами управління. Програма таборів включає різноманітні заходи – культурні, спортивні та спрямовані на оздоровлення дітей, каже пані Тетяна. Дітки, які відпочивають у наших таборах, це 360 дітей пільгових категорій, мають можливість безкоштовно відвідати замок Паланок, відвідали вистави в драматичному театрі і також долучаються Мукачівський центр позашкільної освіти і Мукачівський центр дитячої творчості до роботи в таборах. Чимало дітей табір відвідують вже не вперше. Кажуть, тут вони разом з друзями весело та корисно проводять час. Спортивні змагання чи не найулюбленіші активності школярів. Мені дуже подобається лагер, тому що там багато друзів в мене, дуже інтересно. Ходимо на екскурсії всякі, вироблюємо всякі фігурки. Там інтересно. Мені подобається шкільний табір, тому що тут багато друзів, ми кожного дня ходимо на екскурсії. В цьому таборі дуже цікаво, я перший раз в ньому, і тут дуже гарні і цікаві люди, і діти, і смачно навіть готують. Ось так от. У змаганнях з міні-футболу команда ЗОШ номер 13 «Енергія майбутнього» здобула перемогу. Друге місце посіла команда ЗОШ номер 20 «Веселка», а третє – команда ліцею номер 6 «Сонечко». В інших видах спорту переможці визначалися індивідуально. Найбільше призових місць завоювали учні ЗОШ номер 20, а найбільше перших місць здобула команда ЗОШ номер 13.